Через загибель 4 людей в аварії у Павлищина Великдень поліція відкрила кримінальне провадження. Трагедія сталася о 22:40 19 квітня у селищі на перехресті вулиць Першотравневої та Сухомлинського. Таврія влетіла у вантажівку ДАФ. Ані водій, ані пасажири легковика не вижили. Рятувальникам Онуфріївки за допомогою спецтехніки довелося вилучати тіла людей із понівеченого авто. Загинули 4 чоловіка, які перебували у легковому автомобілі. Рятувальники 33-ї державної пожежно-рятувальної частини селища міського типу Онуфріївка, які прибули на місце події, за допомогою пневмоінструменту деблокували тіла загиблих. Інформацію за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі. Шосте місце з-поміж інших регіонів посідає Кіровоградська область за показником найбільшої концентрації хворих на COVID-19 на 100 тисяч населення. CBN вирахувало коефіцієнт, опираючись на офіційні дані зареєстрованих випадків. Випереджають нас Чернівецька, Тернопільська, Івано-Франківська, Рівненська області та місто Київ. Нині на Кіровоградщині діагностували 247 випадків коронавірусу, із них 17 людей одужали, 13 померли. Соціально-продуктову допомогу отримують жителі Олександрії та Олександрійського району. Надасть її футбольний клуб «Олександрія» та холдинг «Агровіста» в рамках соціального проєкту «Турбота». Футбольний клуб «Олександрія» не може залишатись осторонь, коли соціально захищені люди потребують допомоги. Ми з президентом футбольного клубу «Олександрія» Сергієм Кузьменко обговорили, чим ми можемо допомогти в даній ситуації. Тому зараз тут ми починаємо збирати соціально-продовольчі пакети, які будемо розвозити адресно тим людям, які потребують допомоги. Футбольний клуб «Олександрія» започатковує соціальний проект під назвою «Турбота». Ми відкриваємо гарячу лінію, яка буде працювати з 21 квітня. Ми повинні разом пережити цей складний період. У важкі часи завжди є люди, які потребують сторонньої допомоги. І тому Сергій Кузьменко, компанія «Агровіста», футбольний клуб «Олександрія» виділили значні кошти і відкривають гарячу лінію. Ті, хто потребують допомоги, отримають її від команди Кузьменка і волонтерів. Для цього треба зателефонувати на гарячу лінію футбольного клубу «Олександрія» «Турбота». Допомогти пакувати набори до головного офісу ФК «Олександрія» прийшло за 20 волонтерів. Це вболівальники та друзі клубу. Мені дуже приємно долучитися до цього проєкту, так сказати, власноруч. Ми сьогодні формуємо саме пакети, соціальні пакети з продуктами. Дуже приємно, що у нас в місті відбувається така ініціатива на благодійних засадах. І всім, кому необхідна допомога, можу звертатися на гарячу лінію «Турбота» за номером 0800 751 911. До соціальних пакунків поклали борошно, цукор, соняшникову олію, макарони, ковбасу. Також благодійники не забули про засоби першої необхідності під час пандемії коронавірусу – багаторазові медичні маски. Я також, як і багато інших волонтерів Олександрійщини, долучився до проєкту, ініційованого футбольним клубом «Олександрія Турбота». Проєкт покликаний допомогти в забезпеченні, продуктами харчування тих людей, які цього потребують. Вже зараз від наших друзів, керівників об'єднаних територіальних громад, які знаходяться на Олександрійщині, є інформація по таких людях, які потребують цієї допомоги. Крім того, започатковується робота гарячої лінії. Гаряча лінія почне працювати з 21 квітня. Номер телефону 0800 751 911. На допомогу керівництву ФК «Олександрія» та холдинг «Агровіста» виділили 1 000 000 гривень. І на першому етапі соціально-продуктовими наборами будуть забезпечені 5 000 жителів району та міста. До всіх моїх колег, до членів команди Кузьменка Сергія Анатолійовича надходить багато звернень, як з міста Олександрія, так і з навколишніх населених пунктів, про те, що комусь треба медична допомога, комусь треба сьогодні юридична допомога. І, на жаль, багатьом людям сьогодні потрібна звичайна проста допомога продуктами харчування, тому що багато хто не має можливості з'їздити в магазин, поїхати в магазин і, на жаль, не має можливості просто придбати продукти харчування. Декілька містян вже встигли отримати допомогу. Кажуть, такої кількості продуктів їм вистачить щонайменше на 2 тижні. Ну, важко, звісно, що це не можемо виходити, звісно, і матеріально важко теж, і взагалі, я не знаю.
Ну, якось і люди переживають. Також допомогу отримала 73-річна жителька Олександрії. Каже, проживає із донькою перукарем та онукою. Через карантин родина залишилася без основного заробітку. Ну, як для мене, я знаю, мені на 2 неділі хоче, скільки мені треба. Щоб отримати допомогу, варто зателефонувати з 8 до 20 на гарячу лінію «Турбота» за номером 0800 751 911. Дзвінки безкоштовні. Попри карантинні обмеження, аграрії на Кіровоградщині, як і раніше, виходять у поле. Посівну ніхто не скасовував. Нині головне питання – чи буде Україна з хлібом. Цьогоріч вибрики погоди – серйозна проблема для сільського господарства. Прогнози на врожай поки не надто втішні. Запаси продуктивної вологи в ґрунті дуже обмежені. Якщо дощів не буде, то ми можемо отримати сходи, там якісь 2-3 неділі вона поросте і просто пропасти. Те саме стосується пшениці. Пшениця зими вийшла в дуже доброму стані, розпущена. Але весняні заморозки двічі її дуже добре прибили. І зараз дуже така складна ситуація з вітрами, з температурним режимом, дуже важко вийти в поле оприскувачі, внести. Господарство, у якому працює чоловік, розміщується на території 3 районів області. Тут працюють ще до 20 працівників. Кіровоградський основний масив, ну, український і трошки Компаніївський район. 5400 в обробітку землі. Вирощуємо озиму пшеницю, озиму ячмінь, озиму ріпак, кукурудза, соняшник. Раніше буряки вирощували, сою, ну, в зв'язку з тим, що погодні умови змінилися, то їх вирощувати вже стало нерентабельно. Віталію Переверзєву 33, на землі працює понад 10 років, роботу, зізнається, любить, хоча в сезон доводиться працювати ледь не цілодобово. Працювати на землі спокійно, звісно. Посіяли хліб, скосили хліб, всі довольні, всі улыбаються. Зарплата у нас своєчасна. Незалежно зараз від карантину. Карантин не вплинув на роботу господарства, хіба що додалися заходи безпеки. Маски, перчатки, антисептики, розстояння між людьми, які допомагають засипати. Ну, з напарником по-любому приходиться контактувати, тому що в кабіні передаємо один одному. Зараз аграрії сіють кукурудзу, але кажуть, через погоду доведеться пересівати інші культури. Останні заморозки знищили порядка 400 гектарів пакана, пересівати треба. Зараз посів проводимо, але температура ґрунту 6-8 градусів. Тобто це не оптимальна температура для кукурудзи, але щоб зберегти, щоб зерно лежало в влажній землі, проводимо посів. Деякі фермери зупинили посів, але в нас великі об'єми, то ми змушені зараз сіяти. Олена Данилишин, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини СІБІН. За незаконний вилов риби у період нересту відповідатимуть жителі 2 районів Кіровоградщини. Поліцейські Новоархангельського та Світловодського відділів на Гарячому упіймали порушників. 3 чоловіків сумарно виловили майже 100 кілограмів карасів, щуки, коропів, судаку і іншої риби. Використовували заборонені снасті. Поліція відкрила кримінальні провадження. На добу жителям кількох будинків Кропивницького відключать водопостачання о 9 годині ранку завтра, 22 квітня. Бригада міського водоканалу ремонтуватиме трубу по вулиці Ольжича. Води не буде у багатоповерхівках на Чорновола 4, Гагаріна 12 та на підприємстві електричних мереж на Чорновола 2. Відновити подачу води водоканал обіцяє з 9 ранку середи, 24 квітня. Решта будинків були підключені вже до іншого водогону. Тобто всі решта мешканців будуть забезпечуватись водою в нормальному режимі. На час відключення при необхідності вода мешканців цих будинків буде підведена автоцистерною. Завчасно мешканці ми попередили, навіть розвішали на під'їздах оголошення про дане відключення. То я так думаю, що мешканці зможуть набрати необхідний запас на одну добу.
Але ясакур уже восьмий рік поспіль тішить жителів обласного центру навесні. Цвітіння дерев щоразу викликає ажіотаж, містяни милуються, фотографи ловлять момент, бо рожеві квіти розпускаються на менш як 2 тижні. Перші півсотні сакур висадили у Кропивницькому у 2013-му. Нині алея по вулиці Героя Юрія Коваленка має вже 150 дерев. Екологічну акцію започаткував Toyota-центр, і з тих пір з кожного проданого авто алея поповнюється новим саджанцем. Ми от придумали таку екологічну акцію «Купив машину, посаді дерево». Я думаю, це прекрасна традиция, которая прижилась и уже 2020 год, и она работает, и мы вот наблюдаем такую чудесную аллею. Мы 4 раза садили сакуры, это 2013, 16, 18 и 19 года. Когда новые владельцы, вот мы их витаем вот таким образом, и они садят каждое свое дерево. За даними синоптиків, у середу 22 квітня очікується погода з мінливою хмарністю без опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 9 до 14 градусів із позначкою плюс, вночі від 0 до 5 градусів тепла. По місту вдень очікуйте від 12 до 14 градусів вище 0. Вночі температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.